Завершуємо. Наступний брифінг, будь ласка, лідера фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Будь ласка. Шановні друзі, доброго дня. Ви знаєте, що в країні пройшли масштабні вибори до місцевих органів влади. Багато кандидатів в депутати, а крім того, народних депутатів, мали нагоду поговорити безпосередньо з людьми, послухати, що говорять люди по всім селам, селищам, містам України. І я думаю, що люди знайшли для народних депутатів слова, які трошечки поправили свідомість народних депутатів. І хочу сказати вам про результат вашого спілкування під час виборів з народними депутатами. Вони приїхали і зрозуміли, що якщо зараз негайно не поправиться ситуація з пенсіями, заробітними платами, а головне з цінами на газ і з тарифами на житлово-комунальні послуги, то цю Верховну Раду разом з урядом, разом з президентом і з усіма, хто має хоч якесь відношення до влади, просто винесуть з цих приміщень, і невідомо чим ще закінчиться все це. І тому після виборів до місцевих органів влади партія «Батьківщина» ще раз достатньо ультимативно поставила питання про прийняття пакету законопроєктів щодо встановлення справедливих тарифів. І можу вам сказати, що перший раз в цій Верховній Раді є консолідація всіх фракцій, крім Народного фронту і, як наслідок, корумпованого уряду, консолідація за зниження податків на український газ, газ власного видобутку. Навколо цього закону об'єдналися сьогодні всі фракції. І це вже не закон партії «Батьківщина», а закон «Самопомочі», «Радикальної партії», інших фракцій, блоку Петра Порошенка, до речі, там соавторство є. Тобто мова йде про те, що ми поставили ультиматум. Або голосується зниження податків на газ українського видобутку, і як наслідок розширюється видобуток українського газу, і як наслідок на 20,4% знижуються ціни на газ для людей і тарифи на тепло. Або ми не будемо голосувати, якщо це не буде проголосовано, жодного іншого законопроекту. Вчора дослухалися до наших пропозицій, які вже звучали достатньо жорстко і наполегливо. І вчора зібрався позачергове засідання комітету податкового, яку очолює пані Южаніна, і ми їй дякуємо за це, де треба було цей закон про зниження податку на український газ прийняти. Коли зібралися всі депутати цього комітету, я була там присутня, то виявилося, що всі знайшли час, всі фракції знайшли час, не знайшли час тільки депутати Народного фронту, фракції прем'єр-міністра, які штучно заблокували проведення комітету, тому що не було кворуму. Але ми не здалися разом з керівником комітету і через годину прямо в залі Верховної Ради ще раз зібрали комітет. І комітет підтримав, крім Народного фронту, всі одноголосно підтримали законопроект про зниження податків на український природний газ і, як наслідок, зниження тарифів для українців на газ і тепло. І тепер, враховуючи, що партія «Батьківщина» займає дуже жорстку позицію, завтра поставлений цей законопроект в порядок дня. Але зараз по всім ефірам, по всім можливим засобам масової інформації мотаються корупціонери від Народного фронту і говорять про те, що цей закон не треба приймати. Тому що гроші останні, які збираються з людей через ці податки на газ, а податок на природний газ український знаходиться в ціні на газ для людей. Вони мотаються по всім ефірам і по всім засобам масової інформації і переконують, що це може зруйнувати прийняття такого закону, стратегію субсидій. Ну, по-перше, якщо поставити правильні ціни на газ для людей і правильні тарифи, ніяких субсидій не потрібно. По-друге, коли вони оголошують, що 20 мільйонів людей переведені на субсидії, це означає, що 20 мільйонів людей із-за безглуздої політики, із-за завищених необґрунтовано тарифів зараз виведені за межу бідності. І 20 мільйонів людей, не дивлячись на те, що вони отримують заслужену пенсію, заслужену заробітну плату, вони жебраки. От до цього призвела ця політика. І тому,
Я хочу повідомити вам, що завтра в Верховній Раді є консолідація для прийняття законопроекту про зниження податків на газ українського видобутку і як наслідок на 20,4% зниження тарифів на газ. Це завершиться завтра перемогою, тому що крім абсолютно безглуздого уряду і їх фракції в парламенті, всі фракції об'єдналися. А тепер стосовно обґрунтованості ціни. Це вже переходить всі межі. Ціни на газ, я маю на увазі. У мене в руках інтерв'ю останнє, свіже, керівника НАК «Нафтогазу» Кобєлєва, якщо я не помиляюсь. Так? Значить, він сказав, що мінімальна ціна на газ, яка зараз введена для промисловості, складає 5 738 гривень. Для людей при цьому залишають 7 188. Промисловість – це вибірково, це для своїх. Це якщо мова йде про корупцію. І коли його запитали, а як складається ця ціна 5 738 гривень за 1000 кубічних метрів газу, він сказав, що ми орієнтувалися на ціну імпортованого газу. Тобто навіть імпортований газ, а навіть не український, вже коштує 5 738 гривень. Я хочу запитати, хто дав право продавати цей газ для людей за 7 188 гривень? Тому що з вас забирають останнє. І коли вони говорять про популізм, хай пояснять, чому своїм корпораціям вони продають газ по 5 тисяч гривень, а вам по 7. І якщо це популізм, хай вони пояснять, чому на український газ введений податок 70% в той час, коли максимальний в Європі 29, 25. Хто пояснить це? Тому що з вас забирають все, що потім витрачається на корупцію. І тому я хочу, щоб ви знали, що якби канали телебачення, які знаходяться під контролем уряду сьогодні і влади, якби вони не поплюжили моє ім'я персонально, і ім'я партії «Батьківщина», ми не відступимо. І ви побачите, що в найближчі тижні ми доб'ємося того, що цей уряд просто вимушений буде знизити ціну на газ і тариф на тепло. Але крім цього, зараз ще повідомив прем'єр-міністр як велику перемогу те, що він для невеличких будиночків, які опалюються газом, оцю норму 200 кубічних метрів газу на один опалювальний місяць замінив розкішною нормою для людей – це 1200 кубічних метрів на весь опалювальний період. Ви можете просту арифметику у себе на аркуші записати. Якщо 200 кубічних метрів на місяць, помножити на 6 місяців – виходить 1200. Так він вам не пояснив, що опалювальний період по його ж власній постанові триває не 6 місяців, а 7. Це означає, що на 7 місяців, навіть зберігаючи стару норму, треба було би 1400 кубів віддавати людям, а він скоротив до 1200. Цей обман безкінечний. І тому наша політична сила вже давно заявила, що ми не виходимо із коаліції тільки із-за війни, із-за того, що країна мусить бути єдиною перед обличчям агресора, але ми в той же час радикально і категорично не поділяємо цю непрофесійну, корумповану, абсолютно безглузду політику уряду. І ми вважаємо, що чим швидше уряд буде замінений, і чим швидше буде приведений той уряд, який буде відповідально ставитися до розвитку держави, до захисту економіки, до підняття економіки, до доходів людей, які є головними інвесторами розвитку економіки в Україні, тим швидше в Україні все поміняється. Тому що той глухий кут, в який сьогодні країну завів уряд, з нього є вихід. Це не безвихідь, от що головне. Тому що вихід дуже простий. Нам треба підняти достаток людей, і тоді вони підтримують малий і середній бізнес тим, що будуть купувати все, що малий і середній бізнес в Україні виробляє. Без того ми країну не піднімемо. Це означає, нам потрібно поставити обґрунтовані тарифи, нам потрібно провести так, як це законом передбачено, індексацію пенсій і заробітних плат. Закон прямо не виконується сьогодні, розумієте? На казначейському рахунку лежить 60-70 мільярдів гривень. Це в десятки разів більше, ніж під час попередніх урядів. А індексація ваших пенсій і заробітних плат не проводиться. Це просто знущання над вами. За рахунок вас сьогодні побудовані нові мільярдні корупційні оборудки.
І тому цей уряд мусить іти у відставку. І чим швидше, тим краще і швидше країна стане на ноги.